До початку повномасштабного вторгнення російських військ цей шведський цех 2 роки виготовляв спецодяг для ресторанів та торговельних мереж, розповідає підприємиця-волонтерка Олена Карпова. Зараз тут працює 7 співробітниць, які шиють речі для потреб військових Збройних сил України. Це все, от, і бронежилети, і спальники, і дождевики, і форму, і флісові кофти ми отшивали. Тобто, зараз к зимньому періоду будемо термобільйо отшивати. Тобто, все, що потрібно для потребності нашої армії, ми будемо отшивати. Волонтер Павло Гридасов показує одну з власних розробок шведського цеху – тактичний дощовик. Имеет свободный крой для того, чтобы можно было его еще использовать как навес. Сбоку есть защелки и специальные веревочки для крепления по местности, то есть там к веткам привязать. Мы его можем разложить в прямоугольник. У виробництві такого дощовика на запорізькому підприємстві використовували не лише власні лекала, а й вивчали досвід подібного спорядження американських військових та армій НАТО. Українські бійці схвально оцінили цей виріб, каже Павло Гридасов. Крой, соответственно, свободный, чтобы бойцу было удобно передвигаться в разгрузке, даже рассчитано на то, что у него может быть на спине рюкзак. Там вот сзади можно посмотреть, там, в принципе, достаточно много места для рюкзака. И капюшон также само сделанный большим, для того, чтобы можно было поверх каски одевать. Власні розробки використовують і у пошиті зимової моделі спальника, розповідають волонтери. Важить таке пончо 400 грамів, що суттєво відрізняє його від існуючих видів подібного спорядження. Влагостойкий, теплий, дуже тонкий, він займає дуже мало місця, от буквально отак, от дуже легкого. Легкий, то есть ребятам при учете того, что они несут довольно такие тяжелые обмундирования, да, там всю технику на себе, то этот спальник занимает очень мало места. Підрозділам Збройних сил України частину виготовленої продукції передають безплатно. Деякі вироби продають у роздріб майже за собівартістю, каже Олена Карпова. Матеріал ми купили, да, там, заплатити за роботу ребятам, заплатити налоги. І, ну, собственно, ми зараз, в нинішнє час, не наігруємо, не наживаємося, да, тому що, ну, зараз не час. Валентин Пересипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.